Колектив, який резонансно презентує Україну у світі, виступить з концертом у Львові. Мова йде про Даха Браха, проект, який не має аналогів у світі за силою ідеї. Синтез пісенної творчості різних народів видає унікальне явище, а в сумі з тонко підібраними харизматичними образами це створює неповторне дійство. Не пропустіть його 19 листопада у театрі імені Марії Зеньковецької. Початок концерту 19:00.